Фракція ПП «Рідне Закарпаття» подала адміністративний позов до Закарпатського окружного адміністративного суду, в якому просить скасувати рішення Мукачівської міської ради про утворення депутатських комісій, прийняте, на думку фракції, з порушенням закону України про статус депутатів місцевих рад, та зобов'язати Мукачівську міську раду прийняти нове рішення, яким забезпечити представництво всіх фракцій у всіх політичних депутатських комісіях. На сьогодні міською радою не забезпечено належне представництво представників фракцій у 4 із 5 комісій, як цього вимагає закон. Натомість представники фракції представлені лише в 2 з 5 комісій. При цьому інші фракції також мають незрозумілий принцип представництва. Адже, наприклад, з 11 депутатів фракції команди Андрія Балоги в земельній комісії 3 депутати, а у комісії з питань агропромислового розвитку – жодного. До слова, фракція ПП «Слуга народу» подала синхронний позов з тими ж вимогами до Закарпатського окружного адміністративного суду.